Так, всем привет. Вот у нас есть телевизор Samsung. Все мои серии. Есть у него такая проблема. Бывает, сам включается в ночи. Есть таймер на выключение. Стоит таймер сна. Там получается, наводишь на время. Там ночью засну, через какое-то время сам выключился. А это наоборот. Он сам включается. Що може бути? Це одна з причин таких. Треба заходити в настройки. Зараз покажемо. Шукаємо настройки. Е, настройки. Е, звук, трансляція. Зараз я покажу, де є таке трансляція, параметри автонастройки. І е, з правої сторони. Видно автонастройка, автонастройка, там ще якась і таймер включення. Включаємо таймер включення, як бачите, виключений. Ви можете виключити, виходить, темний світиться, але він все одно буде сам включатися. Що треба робити? Заходимо в настройки. Общі, знизу общі сеть. Ще, зараз я знайдемо, Вже не помню як я дів. Нет. Сеть. Доп... О, сеть і допо... Щас, ще раз щоб не забув. О, ще. Заходимо в сеть і доповнительні настройки. От ми бачимо написано включати з мобільного телефона. Якщо у вас стоїть так, щас, як в мене, зелена галочка, він ви ночі сам включаться. Телевізор сам включається. Там через 2-3 години якесь любое проходить. І телевізор сам автоматично включається. Треба включатися з мобільного устройства, забрати цю галочку, виключити. І все, і ночі він включатися не буде. Вже пробирали, бо я теж шукав і виходить, обращався туди, де покупав телевізор. Говорили, що, мабуть, треба прошивати, що-то з прошивкою. Нічого з прошивкою такої немає. Все він показує, все нормально, ну, Все повністю отлічно показує. От проблема така, що було включається, треба постійно було витягувати з розетки. Там, десь ідеш чи що там, треба витягувати. Ну, Кажуть, ці телевізори бажано не витягувати з розетки. Треба, щоб вони були постійно в сіті включені. Там Раз-плгода можна витягнути, щоб він перезагрузився. Типа, Як мобільний телефон буває, там завісає, треба витягувати з розетки, щоб перезагрузився. Отак, От таке відео маленьке, кому помиг, може така проблема. Побачив, як її можна вирішити. Все, всім спасибо, пока.